Друзі, представляю нову рубрику, яка зветься «Ремонт своїми руками». Так, а вже ж, в наш час це тяжко, фінансово, матеріально. Тож беру все в свої руки, разом з чоловіком починаємо грандіозний проект. Матеріали, котрі буду застосовувати, будуть в описі та фрагментами у відео. Результат ремонтних робот буде в кінці відео. Результат мене саму вразив, хоча на це пішло майже 2 дні. Вуаля! Впізнаєте? Так, це той болір'ян, який був на початку відео. Я зачистила, погрунтувала та пофарбувала. Як вам? Пишіть!